понад 150 бойових зіткнень та майже 4,5 тисячі обстрілів. Такими є підсумки доби на фронті. Докладніше про все нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Він з нами наживо. Пане Дмитре, слава Україні! Тож, яка нині ситуація на передовій? Вітаю вас, пані Лілія, героям слава! Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники 10 разів атакували позиції захисників України в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали 13 штурмових дій противника в районах Кіндрачівки, Петропавлівки, Синьківки, Глушківки, Колісниківки, Піщаного та Берестового. На Лиманському напрямку росіяни 11 разів атакували наші позиції неподалік Новосергіївки, Макіївки, Невського, Тернів, Торського, а також Серебрянського лісництва. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 8 атак російських загарбників поблизу Спірного, Верхньокам'янського, Оріхово-Васильівки, Виїмки та Переїзного. На Краматорському напрямку росіяни 30 разів вели штурмові дії в районах Бондарного, Міньківки, Васюківки, Григорівки, Калинівки, Часового Яру, Білої Гори, Іванівського, Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 16 атак на позиції Сил оборони України неподалік Північного, Торецька, Нью-Йорка та Залізного. На Покровському напрямку українські герої відбили 43 штурмові дії російських окупантів в районах населених пунктів Пантелеймонівка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Іванівка, Тимофіївка, Лозувацьке, Прогрес, Новоселівка Перша, Вовче, Яснобродівка, Уманське та Калинове. Ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація російських атак була поблизу Новоолександрівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 17 атак росіян біля Красногорівки, Георгіївки та Парасков'ївки. На Оріхівському напрямку відбулось 3 бойові зіткнення в районах Малої Токмачки та Роботиного. На Придніпровському напрямку росіяни 4 рази штурмували наші оборонні рубежі на лівобережжі Дніпра. Успіху не мали. Протягом минулої доби зафіксовано 155 бойових зіткнень. За минулу добу загалом російські терористи завдали по позиціях наших військ та населених пунктах 3 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, а також 96 авіаударів, скинувши 132 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили понад 4400 обстрілів, 105 з них із реактивних систем залпового вогню. Лілія. Про які результати наших захисників бойової роботи за останню добу можете розповісти? Пані Лілія, захисники України продовжують активними діями завдавати російським окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Також уразили пункт управління, 5 артилерійських систем, радіолокаційну станцію та 3 склади боєприпасів. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1220 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 ворожі танки, 20 бойових броньованих машин, 57 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 64 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки росіян. Ставайте до лав Сил оборони України. Наша сила в єдності. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам. З нами наживо з новинами із Генштабу був його речник Дмитро Гуцуляк.